Урочистий прийом з нагоди Дня Республіки влаштувало посольство Туреччини в Україні. Хоч святкові заходи в самій Туреччині вже добігають завершення, день народження країни досі святкують поза її межами. Як приймало гостей турецьке посольство в Україні, дивіться далі. Вітання поважних гостей та святковий бенкет. Прийом делегацій в посольстві на найвищому рівні. Господар свята, посол Туреччини, не приховує гордості за свою державу. Ми празднуємо 96-ю годовщину Турецької Республіки. І ми, звісно, гордимося республікою нашою. Но, звісно, наша країна сильніше з друзями. А друзів на прийом запросили багато. У залі різноманіття мов, однак мотив розмов один – дружба, підтримка і добросусідство. Особливо теплі привітання лунали від кримсько-татарського народу. Видите, сколько народу здесь. Так много друзей Турции, турецкого народа. Турция всегда поддерживала нас, нашу территориальную целостность, безопасность. Мы за это очень признательны. И я думаю, что оно дальше и так и будет продолжаться. В этот знаменательный день, 96-й год, в эту годовщину, с момента создания Республики Турция, конечно же, хотелось бы пожелать, чтобы Турция была как можно более сильной, успешной, развитой страной. Чем сильнее Турция, тем увереннее будем чувствовать мы себя. Україна та Туреччина відзначили вже ціле сторіччя добросусідства, адже саме з Туреччиною, однією з перших, Українська Народна Республіка підписала міжнародний договір та встановила дипломатичні стосунки 1918-го. 100 років по тому країни залишаються вірними партнерами. Кримські татари продолжают выполнять роль того моста между Украиной и Турцией. И последние годы, особенно в свете этих военных событий, агрессии против Украины, Турция очень активно поддерживает Украину. И я думаю, что отношения будут все больше и больше укрепляться. Туреччина зараз користується дуже такою високого рівня повагою і довірою світові завдяки своїй політиці такого доброго сусідства. Взаємовідносини між Україною і Туреччиною, вони останні 5 років набули ще більшої такої ефективності, оскільки Туреччина принципово стоїть на підтримці територіальної цілісності української держави. З 21 жовтня в Україні проходять Дні турецької культури. В культурному центрі Інституту Юнуса Емре відкрилася виставка «Барви світу». Пройшли Дні турецької кухні та музичний концерт. З 1 по 3 листопада українці зможуть подивитися турецькі фільми. Надія Михайлова, Юрій Комаров, Заман, АТР.